Іфтерія. У Києві медики підтвердили випадок захворювання 9-річної дитини. Напад на активістку у Запоріжжі. Хто і навіщо скоїв злочин? Геловін у Рівному під забороною. Кому не дозволять перевдягатися у нечисть? В ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Вітаю. Двоє людей загинули, ще один тяжко поранений через стрілянину у центрі Харкова. У поліції вже підтвердили, це були кримінальні розбірки. Двоє чоловіків виходили з торговельного центру і прямували до автівки. На парковці по них відкрили вогонь. Чоловіки відстрілювалися. Врешті один з них помер у кареті швидкої. За інформацією із соцмереж, загиблий Володимир Борох на прізвисько Тайсон. А от головною ціллю кілера був заступник голови організації «Плот» Георгій Ісаков. Він зазнав тяжких вогнепальних поранень у стегно, плече та голову. Зараз його оперують лікарі. Поліція встановила там охорону. Загинув і кілер, поранений у ногу. Він за декілька кілометрів підпалив своє авто, далі тікав пішки. Неподалік залізничного вокзалу його наздогнали правоохоронці. Побачивши патрульних, чоловік дістав гранату і підірвався. На Новій Баварії вже він штани бачили, що в крові. Зрозуміло, що вони теж оголили зброю, бо бачили, що ну не просто так. Після цього він, ну чи випадково, ми не можемо зараз стверджувати, але він одірвав собі голову, підірвав гранату і одірвало йому голову. У нього ще було 4 гранати F1, ще був пістолет, тому раніше судимий. У Києві підтвердили випадок захворювання на дифтерію. Занедужав 9-річний учень 303-ї школи-ліцею, що у Дарницькому районі. Зараз дитина під наглядом медиків. Відомо, що хлопчик не мав щеплення через відмову батьків. Усі подробиці з'ясовувала Ірина Розова. Підвищена температура тіла, нездужання, біль у горлі – основні симптоми дифтерії, як і в інших інфекційних захворювань. Спочатку дифтерія схожа на звичайну ангіну. Саме таким і був первинний діагноз 9-річного хлопчика. Втім, після проведення бактеріологічного дослідження його перекваліфікували. Не завжди навіть спеціаліст може розібратися, дифтерія чи не дифтерія, але є определені симптомы, определенные знаки, которые вот позволяют врачу, специалисту, еще раз повторяю, заподозрить, не поставить диагноз. Диагноз окончательно ставится только на основании результатов ПСИО. В данном случае легкая форма дифтерии, слава богу, то есть повезло данному пациенту. Вот. Но все равно лечение довольно длительное. Наразі стан дитини стабільний. Хлопчикові ввели протидифтерійну сироватку. Він навчається в 3-му класі одного з ліцеїв Дарницького району столиці. Школяр контактував із 45 людьми. З них 36 – діти. Усіх оглянули лікарі. Випадків на захворювання дифтерією поки що не виявили. Дитина госпіталізована. І навчальний заклад з 17 жовтня не відвідувала. На сьогоднішній день прийнято превентивні міри. Це оголошено карантин локально в 3-му Е-класі, де навчався цей хлопчик. Вчора відповідні служби обробили приміщення, за якими могли пересуватися учні 3-го класу. Це і кімнати загального користування, це харчоблок, приміщення, де вони знаходилися і таке інше. На сьогоднішній день з 10-ї години ранку працюють лікарі, які обстежують дітей за бажанням батьків, учнів перших, четвертих класів і беруть маски в дітей контактних. За словами медиків, підхопити інфекцію можна де завгодно. Захиститися від цієї хвороби можна лише шляхом вакцинації. У хлопчика щеплення не було. Втім, відповідна довідка батьками була надана. Вона відмовлялася, у нас є записи про відмову від щеплення інших вакцин, не проти дифтерії. Для себе розглядали ці картки, ці записи і намагалися встановити, який ж лікувальний заклад їх видавав. Там немає якихось ідентифікованих печаток, немає посилань на лікаря. Медики кажуть, наслідки навіть від легкої форми недуги можуть бути серйозними. Є ж не тільки больні, а є носителі дифтерійної палочки. Тобто чоловік не боліє, а у нього в організмі существує, живе ця дифтерійна палочка. І якщо такий чоловік потрапляє в місце скученості людей, особливо людей, які не мають імунітету, ну а ми от говоримо про випадок нашому київському, там дитина не привит взагалі, тобто не має імунітету. І тобто створюються умови для
приживлення цієї палички. На сьогодні в столиці це єдиний підтверджений випадок захворювання на дифтерію. Ірина Розова, Юлія Жешко, Денис Швець, Максим Чеблін. Новини, телеканал «Інтер». Тим часом закарпатські медики повторно звернулися до лікарів із сусідніх областей, щоб ті допомогли з запасами протидифтерійної сироватки. Напередодні в Мінохорони здоров'я пообіцяли перерозподілити медпрепарати і доправити в Ужгород 20 флаконів. Проте ще досі нічого не передали. Загалом в області було 8 ампул сироватки, і вони закінчилися ще кілька днів тому. Студенти-іноземці з дифтерією очікують лікування, їхній стан задовільний. Нових випадків не виявили. Ужгородці почали масово вакцинуватися від недуги. Це Львівська, Франківська, Чернівецька, Тернопільська, Хмельницька. І Міністерство охорони здоров'я теж сприяє в цьому, щоб ми на протязі доби цієї отримали ці сироватки. Ми звернулися до посольства Індії. І вони пообіцяли, що до понеділка ми будемо сприяти тому, щоб ці дози сироватки вони перетнули кордон. Це буде 100 доз. Це не ексклюзивна ситуація, яка стосується Ужгородського національного університету. Це положення затверджено міністерством, двома узгоджено двома міністерствами. Таким чином воно діє на всій території України. Одного українського військового поранено на сході країни сьогодні зранку. Нову добу на фронті російські найманці почали з обстрілів наших позицій на Луганському напрямку. Під ворожий вогонь потрапили опорні пункти наших армійців біля хутора Вільного. Пізніше окупанти з гранатометів атакували захисників Новозванівки та Луганського. Нагадаю, напередодні бойовики 25 разів порушили режим тиші. Більшість обстрілів припала на вечірню пору доби. Уночі на столичній Троєщині вибухнула граната. Минулося без постраждалих, повідомляють у поліції. Там відкрили кримінальне провадження. Рвонуло близько першої ночі на територію ринку. Руйнівна хвиля пошкодила фасади кількох торговельних павільйонів. На місці знайшли осколки гранати F1. Оперативники переглянули відео з камер спостереження і встановили. Боєприпас жбурнув невідомий, який проходив повз кіоски. Чоловік одразу втік. Нагадаю, на початку тижня у середмісті столиці від вибуху гранати загинули двоє людей, серед них колишній атовець. У Дніпрі спецпризначенці затримали підривників банкоматів. Троє чоловіків цілий рік нівечили пристрої фінустанов заради збагачення. Навмисно обирали апарати у віддалених районах без відеокамер і підривали їх. На рахунку підозрюваних десятки пошкоджених банкоматів. Суму награбованого наразі не називають. Під час трусу правоохоронці вилучили зброю, номерні знаки автомобілів, бронежилети та знаряддя злочину. Підривникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Всі слідчі дії проводились в рамках кримінального провадження, порушено за частину 3 статті 185 «Крадіжка». Наразі вирішується питання про порушення кримінального провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу «Умисне знищення або пошкодження майна». У Запоріжжі напали на активістку однієї з громадських організацій. Зловмисник з ножем чекав її прямо у під'їзді. Хто і за що хотів убити жінку? Матеріалі наших кореспондентів. До власної квартири в цій хрущовці Анжеліка Білова не дійшла кілька метрів. Невідомий напав зі спини, вдарив ножем і втік. Чоловік потерпілий каже, був удома і чув крики. Однак подумав, що то на вулиці бавляться діти, поки дружина не зателефонувала йому. Костя, мене підрізали. Я взагалі в шокі, я нічого не зрозумів. Ну, я реально ехо, вона на громкій зв'язі, да. Ну, я вибіжав, як є, в шортах, по секунду, да. Ну, все, почав звати скорого. У соцмережах відразу заговорили про версії нападу. Одна з них – активна громадська діяльність потерпілою. Її чоловік очолює антикорупційний рух Запоріжжя, а сама Анжеліка – голова місцевого ромського центру «Лачодром». Розумієте, Анжеліка є дуже щирою захисницею прав ромів, національних меншин взагалі та людей з інвалідністю. Вона висвітлювала всі питання.
питання, які є в нашому місті, негативні питання, питання дискримінації національних меншин. І саме сьогодні активістка мала виступати в одному з вишів. По поводу асиміляції ромів в українському обществі. І там повинні студенти, тобто великий поток людей, повинен слухати її. Зловмисника затримали за кілька годин. Його зафіксували камери спостереження. Фото розмістили в інтернеті і підозрюваного впізнали. І до нас телефоном анонімно надійшла інформація від громадянина, який надав відомості, хто зображений на відеозаписі. Відомо, що це неодноразово засуджений 40-річний житель Запоріжжя. У вересні тільки вийшов із в'язниці. Відсидів 15 років за вбивство. Чому пішов на злочин знову, не пояснює. Однак ми не можемо наразі достовірно зазначити все ж таки, яким був мотив скоєного злочину. Це буде достовірно встановлено під час проведення досудового розслідування. Анжеліка зараз у лікарні в тяжкому стані. Її оперували 4 години. Пошкоджені легені, діафрагма та печінка. Ніж злочинця був чималий, кажуть медики. То, що ми бачили раневий канал, порядка 7-8 сантиметрів, то, що, можливо, поки відслідити. Далі раневий канал, він закінчиться в тканях печені. Рана ушита. Ну, скільки далі, конкретно по сантиметрам, я не скажу. Щодо нападника, йому знову загрожує чималий термін ув'язнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. Стрілянина у військовій частині у Забалькайському краї Росії. Під час зміни вартових солдат строкової служби відкрив вогонь із табельної зброї. 8 людей загинули, 2 поранених. Стрільця затримала поліція. У Міноборони Росії вважають, трагедія могла статися через проблеми в особистому житті військового. Масові протести поновилися у Іраку. У Багдаді тисячі людей пройшли ходою до урядових будівель. Люди вимагають відставки Кабінету міністрів. Акції непокори почалися ще на початку жовтня через корупцію та злидні. За півтора року після завершення війни проти терористів так званої Ісламської держави уряд не завершив жодної реформи. Місцеві здебільшого самотужки відбудовують житло. У містах часто вимикають електроенергію. Під час демонстрації неодноразово відбувалися сутички з поліцією, силовики застосували сльозогінний газ. Кожна нова влада дає багато обіцянок, але все марно. Ми не жебраки і вийшли на вулиці не заради милостині. В країні відсутні системи охорони здоров'я, освіти, комунальних послуг. Протестують і в Болівії. Там оголосили результати президентських виборів. Чинного лідера країни Ева Моралеса, що править уже 15 років, визнали переможцем. Проте відрив від опонента становить 11%. Це означає, що другого туру перегонів не буде. Опозиція підозрює владу у махінаціях, закликає народ до мирних демонстрацій. Моралес запевняє, що захищатиме демократію, однак мітингарі вважають, у країні встановлюється диктатура. Німецький парламент відхилив пропозицію опозиційних партій скасувати санкції проти Росії. Вони пропонували уряду переглянути політику щодо Москви і почати конструктивний діалог. На обидві законодавчі ініціативи комітет у закордонних справах Бундестагу відреагував негативно. Опозиціонерів не підтримала жодна з партій. Нагадаю, раніше канцлер Ангела Меркель заявила, що говорити про скасування обмежень щодо федерації ще зарано. Доля Брекзиту досі невідома. Посли Євросоюзу на засіданні в Брюсселі погодилися відкласти вихід Британії з Євросоюзу та не домовилися щодо точної дати. Максимальне відтермінування, яке розглядає Єврокомісія, до 31 січня. Утім, британський прем'єр заявив, у такому разі він оголосить дострокові парламентські вибори. Депади щодо цього пройдуть у Лондоні у понеділок. Потім ЄС має оголосити, на який саме термін відкладають Брекзит. За попереднім планом, він мав би відбутися 31 жовтня. Тим часом у Британії арештували 2 підозрюваних у справі про загибель мігрантів у вантажівці. Про це чоловік та жінка 38 років. Як саме вони пов'язані з убивством, поліція не уточнює. Нагадають, 23-річного 23 жовтня в англійському графстві Есекс знайшли фуру із тілами 39 загиблих мігрантів з Китаю. Водія 25-річного жителя Північної Ірландії затримали відразу. Поліція досі його допитує, а криміналісти і далі проводять дослідження, щоб ідентифікувати тіла загиблих. І про інші події у світі далі в короткому огляді.
Уже троє загиблих унаслідок небувалої повені на півдні Франції. За останню добу в регіоні випало більше опадів, ніж за весь минулий рік. Через зливи найбільше постраждало місто Без'є. Там річки вийшли з берегів і почали підтоплювати будинки. Дороги залило, тож до потерпілих, а їх понад сотня, рятувальники діставалися човнами. До ліквідації наслідків негоди залучили більш як 2000 працівників аварійних служб. Лісові пожежі тривають у Каліфорнії. Площа займання – понад 1500 гектарів. Вогонь уже дістався житлових будинків біля Лос-Анджелеса. Майже 50 тисяч місцевих жителів евакуювали. За інформацією поліції, з вогняною стихією борються 500 пожежників. Роботу ускладнює суха погода і сильні вітри. Кілька будинків вигоріли вщент. Утім, точних даних про руйнування та можливих травмованих у поліції поки що немає. Столиця Сербії, Белград, потерпає від смогу. У світовому рейтингу за рівнем забруднення місто посіло п'яту позицію. Серед причин – і старі автівки на дизельних двигунах, і сільськогосподарські роботи, і часткове опалення домівок дровами. Жителі середмістя скаржаться на задуху. Дехто вважає, що повітря стало б чистішим, якби принаймні відремонтували дороги. Мовляв, тоді на вулицях поменшало б заторів, а отже скоротилися б викиди. Черга за останнім шансом. В Австралії сотні туристів чекають можливості піднятися на гору Улуру. Моноліт із піщаника помаранчево-коричневого кольору – одна з візитівок континенту і популярне місце серед альпіністів. Та це не до вподоби аборигенам із племені Анангу. Десятки років вони вимагали визнати верховенство їхніх законів на цій території. Для місцевих Улуру – це священне місце, тож влада провінції вирішила зберегти природну та історичну пам'ятку від суботи сходження на скелю заборонено. П'ятеро студентів Чернігівського національного технологічного університету отримали стипендії президентського фонду «Україна». Мета програми – надати молоді додатковий стимул опанувати інженерні спеціальності. Магістрам вишу, які відзначились у навчанні та науковій роботі, вручили стипендії на 20 тисяч гривень. Студентів особисто нагородив Леонід Кучма. Наша кафедра займається тим, що ми підвищуємо ККД систем для керування електромоторами. Наприклад, як зробити так, щоб квадрокоптер літав довше. Ще не вмерло в Чернігівському технологічному університеті бажання розвиватись, щоб ваш університет обов'язково буде один із кращих в Україні не тільки по вигляду, а по тих спеціалістів, які будуть виходити з цього університету. У ці дні в 1943-му тривали найкривавіші бої за Дніпро. Саме 25 жовтня, рівно 76 років тому, після жорстоких боїв, місто, яке понад два роки перебувало під окупацією загарбників, нарешті звільнили. Сьогодні в Дніпрі пройшли урочисті заходи. Як усе відбувалося, бачили наші кореспонденти. 76 років тому, 1943-го, на місці, де сьогодні стоїть пам'ятник воїнам легендарної 152-ї дивізії, розгорталися найзапекліші та найкривавіші за всю історію Другої світової бої. Іван Пеня на фронт пішов, коли йому було 17. Сьогодні він пригадує ті дні, каже, Дніпро був багряним від крові. Посередині Дніпра, язик крові йшов з Києва аж. Примерно метра півтора. Страшно, коли от форсируєш і вирішив переплити, то потрібно ли підниряти, а іначе страшно на цю кров смотрити. Лінія фронту простягалася на 1500 кілометрів. 25 жовтня 43-го року армії вдалося звільнити місто. Ціна цієї перемоги була надто великою. Полягло 30 тисяч військових, за два роки окупації загинули понад 35 тисяч жителів, 75 тисяч вивезли до Німеччини. До 76-ї річниці звільнення міста біля пам'ятника воїнам 152-ї дивізії провели мітинг реквієм. Форсування Дніпра вошло в історію побідоносної наступательної операції як переломний момент, який дозволив нашому народу побідити фашизм і не тільки у себе в країні, але і во всій Європі.
Оппозиционная платформа «За життя» всегда поддерживала и будет поддерживать ветеранов. А вже в понеділок, 28 жовтня, в Дніпрі відзначатимуть 75-ту річницю звільнення всієї України. Марина Астахова, Єгор Махов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Нову банкноту номіналом 1000 гривень Нацбанк вводить сьогодні в обіг в Україні. Фінустанова презентувала її ще у червні. На аверсі купюри – портрет Володимира Вернадського, засновника Національної академії наук. На реверсі – сама будівля НАНУ. У новій банкноті поєднали всі технологічні особливості дизайну та захисту, які застосовують нині у технології друку, зазначають в НБУ. Нагадаю, 500 гривень запустили в обіг 13 років тому. Головін під загрозою. Депутати Рівненської міськради рекомендують скасувати святкування Відьомської ночі в місті. Ініціювали рішення місцеві християнські конфесії. Їх обурила кривава реклама свята. Які аргументи і кому не можна буде перевдягатися в нечисть, з'ясовували наші кореспонденти. Банери, на яких зображена дівчина з порізаними венами та закривавленим обличчям, розвісили по всьому Рівному. Така реклама Геловіну обурила представників християнських конфесій міста. Нас призвичаюють до таких картин, і це жахливо. Це недобре поширювати, пропагувати кров. У нас в Україні і так вистачає сьогодні насильства. Війна, жертви, домашнє насильство. Представники церковних інституцій прийшли на сесію міськради просити депутатів очистити вулиці Рівного від такого неподобства і водночас заборонити святкувати Геловін. Депутати підтримали церковників і підготували проєкт рішення про заборону святкування. То може нам започаткувати в останній тиждень осені свято гарбуза в Рівному. Це буде і свято осені, і плюс в українській традиції. Згодом текст документа дещо змінили. І замість заборонити вказали рекомендувати не святкувати. За проголосувало 26 рівненських обранців. По-перше, згідно законів ви нічого не можете забороняти. Це неправильно. Є суб'єкти господарювання, там кафе, ресторани, інші якісь, які можуть це проводити. Одною із рекомендацій вже прийнятого рішення є рекомендувати комунальним закладам освіти і культури не відзначати на території закладів Хеллоуін. Банери з кривавою рекламою вже зафіксували фахівці Держпродспоживслужби і відкрили справу щодо порушення закону про рекламу. Нині встановлюють замовника. Якщо буде підтверджені ознаки порушення, по яких зараз ми досліджуємо рекламу, то відповідно тоді можна буде говорити про застосування штрафних санкцій за розповсюдження реклами. Це п'ятикратний розмір від вартості розповсюдженої реклами. Компанія-замовник розміщення рекламних банерів перепросила в жителів міста і оперативно взялася їх міняти. Проте зміна картинки вже не врятує свято. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер», Рівне. А от у світі вже активно готуються до Геловіну. У багатьох країнах люди масово скуповують гарбузи – головний атрибут Дня всіх святих. Про моторошну ніч у Британії – Катерина Єлісєєва. Американське свято Геловін за останні 5 років вже стало традиційним і в Британії. Великі, малі, округлі чи продовгуваті гарбузи можна купити ось на цій фермі Foxes. Ми умисно залишаємо деякі плоди на грядках, щоб усі охочі могли взяти візок, пройтися і спокійно вибрати собі ті, що впадуть в око. Спеціальних рекомендацій покупцям Емілі не дає. Каже, обирають на власний смак. Як то кажуть, краса в очах того, хто дивиться, але іноді буває навпаки. Не надто гожі гарбузи купують швидше, аніж красиві і правильної форми. Ферма в кількох містах має ділянки площею понад 3 гектари. Гарбузи різних сортів висаджують у травні, а дозрівають вони у вересні. Продавці кажуть, у їхній галузі є свої модні тренди. Щороку я помічаю різні вподобання в клієнтів. Торік популярним був сорт Crown Prince. Ці плоди сірого кольору, тож люди робили з них щось на кшталт привидів. У цьому сезоні до свята гарбузи розмальовують, тому ми навіть вигадали гру. Кілька гарбузів пофарбували спреєм, а покупці мають відгадати, де який сорт. Свій врожай фермери відправляють на ярмарки і в магазини по всій країні. Кажуть, вихід Британії з Євросоюзу для них не страшний, адже їх бізнес місцевий, а тому до політичних перипетій не вразливий. Катерина Єлісєєва, новини телеканалу «Інтер».
У Данії триває фестиваль піщаних скульптур. На західному узбережжі країни біля Північного моря 40 художників з усього світу створили фігури на тему робот. Кожен учасник може представити лише один витвір. Водночас разом вони збудували 200-метрову стіну із зображенням фантастичних персонажів. Її висота сягає понад 7 метрів. Фестиваль проходить щороку і збирає понад 100 тисяч відвідувачів. Тут комфортно працювати, бо пісок – один із найкращих, дуже щільний. До того ж, нам дають чималий простір для творчості. Тему можна відобразити як завгодно. Ми не знаємо спочатку, якою буде скульптура. Ідея вимальовується під час роботи. І на цю годину у нас все. О 20-й не пропустіть випуск «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я прощаюсь з вами. Приємних вихідних.